1 жовтня під головуванням заступника міського голови Павла Іщенка відбулось позачергове засідання комісії з питань ТЕБ та НС, повідомляється на сайті Смілянського міського виконавчого комітету. На засіданні було розглянуто питання щодо додаткових заходів з недопущення поширення захворювань, спричинених коронавірусом COVID-19 на території Сміли. Комісія вирішила. Структурним підрозділом виконавчого комітету Смілянської міської ради, керівникам підприємств, установ та організацій, суб'єктам господарювання на виконання вимог постанови Кабінету міністрів України від 22.07.2020 року за номером 641 зі змінами вжити заходів щодо заборони на території міста з 1 жовтня 2020 року наступного. Проведення культурно-масових заходів, інших масових зібрань, роботи гуртків та творчих колективів, діяльність закладів позашкільної освіти, які використовують групову форму роботи, окрім індивідуальних, та проведення змагань, фестивалів, конкурсів та інші, які проходять в закритих приміщеннях. Також заборонити діяльність закладів громадського харчування з організацією дозвілля, ресторанів, кафе, барів, закусочних, їдалень, кафетеріїв, буфетів тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування і здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Адміністраціям закладів торгівлі на території міста потрібно обмежити кількість відвідувачів в торговому залі з розрахунку одна особа на 10 квадратних метрів. Стежити за тим, щоб перед входом до торгової зали були встановлені ємності з антисептичними засобами, які мають дозатори для обробки рук відвідувачами та серветки для проведення обробки ручок, кошиків та візків. У зв'язку з виявленими випадками захворювання працівників управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради з метою недопущення подальшого поширення коронавірусу COVID-19 на період з 1 жовтня 2020 року до окремого рішення встановити особливий режим роботи управління, згідно з яким тимчасово обмежити доступ відвідувачам та іншим особам до адміністративної будівлі управління соцзахисту, крім працівників управління та територіального центру, припинити проведення особистого прийому громадян начальником управління та його заступниками. Звернення та заяви до управління соцзахисту надсилати виключно засобами поштового та телекомунікаційного зв'язку на електронну адресу або шляхом опущення документів до абонентської скриньки. Контроль за виконанням цих вище зазначених заходів покладено на Смілянське міське районне управління ГУ Держпродспоживслужби в Черкаській області та Смілянський відділ поліції ГУ НП України в Черкаській області.